В залі суду підозрюваний знаходиться в медичній масці. В ході засідання стало відомо про кілька хвороб затриманого. Клопотання розглядає суддя Світлана Скрипченко. Підозрюваний визнає свою вину. Ну ви признаєте, що це ви? Дома більше нічого не було. У нас просто якась смерть вийшла, і сестра дуже страшна. Я тут пішла з цього 8-го. Не знаю, як це вийшло. Ну, а ви в той вечір поссорились з мамою? Поссорились, було це рано. А ви помните, что дальше было? Прокурорка Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Руслана Бочарова повідомила, підозрюваний був тричі судимий раніше та неодноразово притягувався за вчинення адміністративних правопорушень. Сторона обвинувачення наполягала на утриманні чоловіка під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Даний запобіжний захід у зв'язку з тим, що наявні ризики, передбачені статтями 177 і 178 Кримінального процесуального кодексу України, через які інший запобіжний захід, а саме особисте зобов'язання чи інше, не може допустиме бути при тяжкому умисному вбивстві. Йому обґрунтовано повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Наголошую на тому, що дана стаття є тяжкою та покарання передбачено від 10 до 15 років. Ну, ви маєте право зараз щось сказати, попросити суд про щось там застосувати більш м'який запобіжний захід. Може, додому вас, може, особисту поруку, може, заперечуєте. Про що просите суд, що зробити? Люди, та ви такий професіонал там відповідно до руки по судимості, чи розтірялись там? Я можу знати, що він не зроблено. А? Це тяжовий, тяжовий бочин. Тож ви проти клопотання не заперечуєте і просите його задовольнити? Ну, я вважаю, да, що попрошу. Що? Що прокурор прав. Прокурор прав. Репліки є учасників процесу? Нема вчасті. Нема? Слідчий суддя подаряється до нарадчої кімнати. Суддя Світлана Скрипченко задовольнила клопотання прокуратури. Нагадаємо, 9 травня ввечері чоловік скинув з 7-го поверху 9-поверхового будинку власну матір. Жінка від отриманих травм померла. Під час обрання запобіжного заходу прокурор повідомив, у квартирі були розкидані речі. На момент затримання в крові підсудного виявили 2,44 проміле алкоголю. Катерина Балеєва, Євген Сержук. Телевізійні новини Миколаївщини.